За 4 роки на Дніпропетровщині капітально відремонтували близько 500 автошляхів, звітують в обласній раді. У 2018-му на баланс області перейшли і дороги між населеними пунктами. Тепер своєї черги дочекалися мешканці сіл Багате, Сонячне та Малозахарине. Днями тут завершився капітальний ремонт 8 кілометрів дорожньої сполуки між населеними пунктами. Это важнейшая транспортная артерия Солонянского района, по которым ездит рейсовый автобус и 2 школьных автобуса. Это дорога с новым покрытием дорожным европейского качества и 5-летней гарантией на него. Останній раз 1996 року було проведено капітальний ремонт дороги. За ці роки вона, тяжко було її назвати дорогою, краще назвати напрямком. Звісно, були побої такі, що колеса можна потерять було. Зараз зробили, їздить прекрасно. Місяці назад була дуже поганою, а зараз одне удовольствие. Я їздю на скутері, кайф.